рятуватися Ірина Дорошенко, Лілія Німович. Запрошується Рустам Будаєв, Денис Пасічниченко, представник України. Після цієї сутички на килим А приготуватись. Анатолій Буруян, Молдова, Олексій Зубенко, Україна. Килим запрошується борці ваги до 65 кілограмів. Гор Оганісян, Україна. Васа Веста Марлана, представник Франції. Чисту перемогу на туше здобула Богдана Ящук, Україна.
а перемогу здобув Апанасенко.